Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Грищук. Незалежність – таке приємне вуху слово. Незалежність – це можливість самостійно, без певного тиску, за власним бажанням, брати якісь рішення, робити якісь дії. Звичайно, незалежності прагнуть всі. Всі країни, кожна людина, навіть малеча, яка починає робити перші кроки, завжди відштовхує руки батьків, бо хоче відчути самостійність. Україна свою самостійність здобула в 1991 році без жодної краплини крові. Однак вже тоді політики казали, що Україну попереду чекає дуже велика боротьба, тому що Росія так легко Україну не відпустить. Наче в воду дивилися. 24 серпня Україна відзначала День Незалежності, звичайно, з великим смутком і з великою надією на те, що в 23-му році все буде по-іншому. А ось наші західні сусіди свій День Незалежності, я маю на увазі Польську Республіку, будуть відзначати 11 листопада. Здобули вони її в 1918 році, святкували впродовж 21 року, а ось з 39-го року була дуже велика пауза, 50 років вони її не відзначали, цей день, незалежність мається на увазі. Отже, 11 листопада поляки будуть відзначати День Незалежності. Чому я роблю на цьому такий великий акцент? Тому що сьогодні Польща одна, напевно, найбільших країн Європи, яка відстоює наші сьогодні позиції. Це наш найвеликий друг, який підставляє свої плечі, лобіює наші з вами проблеми і питання в Європі. Починаючи від початку війни до серпня місяця, Польща виділила для України понад 10 мільярдів злотих. Це було так до літа. Тепер я гадаю, що сума стала набагато більше. І Польща і надалі продовжує допомагати і Україні, і українським біженцям, які сьогодні перебувають на її теренах. Отже, про свято. Чому я ще раз про це згадала? Тому що Центр польської культури та європейського діалогу в місті Івано-Франківську теж збирається відзначити цю подію. Яким чином? Саме про це і не тільки сьогодні в студії я буду спілкуватися з Аліною Чірковою, а також Данутою Стефанко. Це членкині правління центру. Щиро вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Хочу зазначити, що і Аліна, і Данута, вони обидві етнічні польки, прекрасно володіють з маличку польською мовою. І, напевно, перше питання в мене буде пов'язано з сьогоденням. Я знаю, що у вас є родини в Польщі. Чому ви на цей час, коли в Україні йде війна, ви залишилися тут? Адже дуже багато українців, навіть з Західної України, виїхали за межі в Польщу, а ви тут. Хто буде відповідати? Власне, мені здається, що ми з Аліною самі були здивовані, коли всі наші знайомі українці почали виїжджати в Польщу, а ми тут залишились. Ми навіть так деколи сиділи собі, бо це такі перші місяці були дуже нестабільні, неспокійні і, в принципі, під такою напругою. І ми так сиділи, думали, що робити далі, як далі жити. І так дивимось, всі виїжджають, а ми дійсно, маючи можливість виїхати в Польщу, вирішили лишитись тут. Я думаю, не знаю, можливо, Аліна зі мною погодиться, це виникає з того, що, в принципі, поляки дуже прив'язані до своєї країни, але прив'язані також до місць, в яких вони народжуються. Тобто, поляки, маючи свої такі малі батьківщини, вони дуже прив'язані до свого дому. Можливо, тому ми з Аліною вирішили в своїй малій батьківщині, де ви народились, залишитись. Аліна, розкажіть нам, будь ласка, трішки про ваш центр. Скільки він вже років існує? Боже, центр існує з 2013 року, це ми вже скоро будемо святкувати, ну, в наступному році будемо святкувати десятиліття, так що буде така важлива для нас дата, і надіємося, що нам вдасться його святкувати, тобто в повному обсязі, що буде мирне небо, і ми зможемо запросити багато гостей і провести з ними, власне, цей 10-й, цей ювілей спільно. У вас взагалі велика така спільнота в центрі? В нас спільнота досить велика, тобто до нас приходять люди. Тобто ми відкриті на всі середовища. Звичайно, до нас найбільше приходять люди з польського середовища, з польських організацій. Якби в нас є волонтери, які з нами працюють, які нам допомагають. Волонтери
В нас є волонтери вже навіть в Польщі, тому що багато хто вже виїхав і в Польщі, чи десь далі за кордоном. Відповідно, в нас така велика родина. Ну і, звичайно ж, приходять і бабусі з дідусями, в нас є клуб сеньора, і приходять інші громадські організації на різні заходи, які ми організовуємо. Тобто, ви об'єднуєте тільки етнічних поляків, чи до вас можуть приходити і українці? Ми раді бачити всіх, в принципі. Uh-huh. Тобто в нас немає такого, що ось ти іншої національності, байдуже якої, і ти не можеш до нас прийти. Ми відкриті на всіх, і взагалі, якби цей фрагмент європейського діалогу в нашій назві, якби ще більше підкреслює те, що ми відкриті на всіх, і також якби однією з наших цілей є те, щоб будувати приязні стосунки між різними національностями. І взагалі центр зосереджується на тому, щоб будувати мости між народами, між державами, особливо в контексті польсько-українських відносин. Власне, зараз, особливо в умовах війни, ми стараємося, щоб ці стосунки були теплими і приязними, тому що, як неодноразово говорилося, в публічному просторі тільки спільними силами можна перемогти ворога, який для обох країн є спільним. Що ви робили до війни? Ваш центр, що ви робили, чим ви займалися? Це дуже багато. Ми робили дуже багато освітніх заходів, культурних заходів. Тобто є в нас такі великі проекти, які ми проводили щороку. Це ті ж самі дні культури польської, які відбувалися кожного року. Це разом з Генеральним консульством Польщі ми робили перегляд польських фільмів. Це так само ми робили історичну конференцію. І продовжуємо також робити. Так, власне, ми продовжуємо робити, тобто багато речей, багато проєктів залишилося далі. Так само ми... Форум молодих поляків. Так, форум молодих поляків. Взагалі він в цьому році мав відбутися у Харкові. Тобто ми спочатку форум молодих поляків ми організовували і проводили тільки в Франківську, потім розширили трошки далі Франківська область, потім вийшли на Львів, а тепер ми вже були в Запоріжжі, в Вінниці, в Одесі. І ось, власне, в цьому році він мав бути в Харкові. І, на жаль, так не склалося, ми його зробили в Польщі. Але в Польщі ми собі всі сказали, що ми впевнені, що наступний форум відбудеться в Харкові, а ще наступний в Криму. В Криму. Тобто у вас такі далеко глядні плани. Так, і дуже оптимістичні. Оптимістичні, так. Реальні. Я б сказала, реальні плани, які обов'язково збудуться, відбудуться. І, власне, там ось ми проведемо цей захід. Ну, а наразі зараз ви готуєтеся, я так розумію, до 11 листопада. Це, як кажуть, не за горами, це вже у п'ятницю, так? Що очікувати івано-франківцям від центру? Що буде відбуватися в рамках святкування незалежності Польщі? Буде дуже цікаво, всіх сердечно запрошуємо. В п'ятницю ми зорганізовуємо концерт групи «Тарака». Це є гурт, який підтримує Україну з 2014 року, тобто вони ще виступили, коли був Майдан. У них якась дуже цікава пісня є. «Подай ренки Україні», та «Подай руку Україні» – це є пісня, якою, власне, вони, якби, визнана всіми, так, дуже я знаю, що всі її люблять. Вони так само видали диск під назвою «Подай руку Україні». Я знаю, що цей диск, продажі з нього, вони... Частина грошей йде, власне, на допомогу людям, які постраждали під час Євромайдану. І так само вони зараз активно підтримують Україну вже після повномасштабного вторгнення. І теж роблять дуже багато благодійних концертів, власне, ну, на допомогу Україні. І якби, ну, коли повстало питання організації Днів польської культури, то, звичайно, перше, це такий гурт, який, власне, вже давно підтримує, так? Вже давно підтримує Україну. І сама назва «Незалежна для незалежної», вона, ну, дуже так, дуже нам близька і дуже, дуже хороша, на мою думку. І власне... Це буде, вони на один день приїжджають? Це вони приїжджають на один день, так. Вони зроблять... А де майданчик, де вони будуть виступати? Вони будуть виступати в Вагабунго. Це якби, ну, таке єдине приміщення, яке дозволяє нам в цих часах проводити, тому що це є якби підвальне приміщення, підземне, скажімо так, і воно дозволяє нам в міру безпечно запросити гостей і якби не хвилюватися, що щось може статися. Ось, концерт можемо назвати благодійний, тому що
мінімальна вартість квитка, вона є 100 гривень, і ці гроші будуть призначені на допомогу ЗСУ. Але я так розумію, що спочатку, напевно, відбудеться якась урочиста частина. Хто на неї прибуде? До неї хтось прибуде, можливо, якісь консули, можливо, хтось з Польщі до нас приїде? Власне, Дні культури ми розпочнемо із саме святкування Дня Незалежності, розпочнемо зі святої меси в костелі. Тобто поляки, люди польського походження, але також всі наші друзі, українці, люди, які святкують разом з нами День Незалежності, будуть молитися за поляків, за польський народ і за незалежність Польщі, після чого будуть складені квіти біля пам'ятника жертвам Першої і Другої світової війни і всім полеглим, похованим на давньому польському кладовищі, який зараз меморіальний сквер, тобто там є пам'ятник, де ми кожного року складаємо квіти, там також буде молитва, після чого, власне, це буде такий символічний, урочистий початок, після чого, так як вже згадала Аліна, буде концерт гурту «Тарака», на який ще раз сердечно всіх запрошуємо. Ну, я так розумію, що окрім цього, дуже часто в рамках культури, ну, Дні культури, так, відбуваються якісь майстер-класи, якісь цікаві лекції. Ви щось таке плануєте в цьому році провести? Так, плануємо. Наступного дня, в суботу, 12 листопада, відбудеться тренінг під назвою «Патрон-22». Польща має, ну, якби кожного року є свій патрон, це якби чийсь рік, так? Тобто кожного року є, що письменник, науковець, тобто, якби, це рік, ну, так, якоїсь певної видатної людини. У нас, наприклад, в Україні це рік УПА, 80-та річниця. Якби Польща кожного року змінює. Тобто, якби в цього року це буде польський романтизм, це буде Марія Конопніцька, рік Марії Конопніцької, рік Ванди Рудкєвіч, Ігнаці Лукашевича, Юзефа Вибіцького, так, і Марії Гжегожевській. Так, ось. І до нас приїжджає така пані Ева, яка діткам розповість, власне, про цих патронів, про їхнє життя, про те, чим вони прославилися, чому вони відомі, чому, власне, це їхній рік. І ось такий майстер-клас проведе. В контексті Дня Незалежності це дуже цікаво, ці постаті, тому що кожна з цих постатей, вона в якийсь спосіб доєдналася, можливо, до незалежності в тому сенсі, що Польща, як відомо, після 1795 року була під окупацією. Відповідно, такої держави, як Польща, в кордонах визнаних не існувало, але всі ці люди, коли вони своєю діяльністю прославляли, промували польськість, відповідно, питання польськості постійно було присутнє чи в культурі, чи в науці. Тому кожна з цих постатей в якийсь спосіб має причинилась до цієї незалежності польської, що також дуже важливо. І, ну, власне, на цьому ми хочемо також заакцентувати, що навіть в контексті сьогоднішньої війни не обов'язково, не кожен мусить боротися з зброєю в руках, але можна також боротися за свою незалежність і підтримувати свою незалежність культурними діями, чи літературою, чи музикою. Так само, власне, все воно поєднано і все воно додає сили людям. Ви знаєте, сьогодні, напевно, дуже багато українців, зокрема з Західної України, з великою подякою відносяться до поляків за те, що вони роблять. І, звичайно, напевно, я так собі думаю, що велика кількість їх хоче вивчити польську мову. Я розумію, що коли це діти, в нас є тут і польська школа, можна віддати дитину туди. А от старше покоління, яке от виявляє теж бажання вивчити, ви не сприяєте цьому? Ви не робите ніякі курси? Так, у нас в Центрі польської культури проходять курси польської мови, теж проходять перегляди фільмів, теж проходять якісь такі, ну, не знаю, чи це можна назвати мовні клуби, але от зараз одна з наших волонтерок заініціювала такий проект, що будуть раз в тиждень збиратися і читати польську літературу, і якби говорити, відповідно, тим самим збагачувати свій словниковий запас польської мови. Тобто весь час відбуваються якісь такі події, які допомагають чи волонтерам, чи теж людям, які до нас приходять, вивчити мову. Чи збагатити теж свій словниковий запас. Я так розумію, що під час війни ви, напевно, займалися і волонтерською роботою, так, маючи зв'язки у Польщі, ви, напевно, співпрацювали з поляками, які, напевно, допомагали якимись гуманітарними сюди моментами, так?
Я поправлю, не займалася, займаємося ще досі, тобто і будемо займатися, доки будемо мати таку можливість, сили і буде така потреба, дуже принаймні на це надіємося. Так, фактично від 25 лютого ми почали волонтерську діяльність за підтримки різних фондів, за підтримки канцелярії президента Польщі, Кабінету міністрів і також інших благодійних організацій. Було по-різному, чи, наприклад, ми їздили за допомогою, привозили, чи нам привозили, і ми стараємося допомагати і військовим, і переселенцям, і людям на Сході, цивільним. Це в основному що? Продукти, одяг, що це? Так, в основному це продукти харчування, це одяг, це засоби гігієни, і якісь інші потрібні речі. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день цей от зв'язок між Україною і Польщею, він є важливим взагалі от для Польщі? Я розумію, що для України сьогодні це вкрай необхідно, тому що я кажу, що Польща сьогодні дуже сильно лобіює наші питання в Європі. Для Польщі сьогодні, звичайно, ми розуміємо, що це дуже велике навантаження пішло, так? Сьогодні дуже багато поляків приймають наших українців, відповідно, йдуть величезні кошти з бюджету Польщі. І як поляки в побуті сприймають оце все? Мені здається, що дуже, дуже відкриті поляки на допомогу українцям. Навіть є історії, де чують, що в кафе хтось розмовляє українською і пропонують оплатити рахунок. Тобто історій такої дуже людяної постави щодо українців дуже багато. І мені здається, що, можливо, про війну так некоректно казати, але якби все стається для чогось і все має якісь позитивні наслідки, або з усього ці позитивні наслідки можна витягнути. І, напевно, однією з наслідків в цій війни буде те, що стосунки між поляками і українцями будуть міцні і добрі. Що стосується побуду українців в Польщі, з того, що я пам'ятаю, понад 6 мільйонів перетнуло польсько-український кордон. Відповідно, українців в Польщі дійсно дуже багато. Два народи вчаться з собою співіснувати, жити, працювати разом. Тобто зараз в Польщі, особливо на вокзалі, дуже набагато частіше можна почути українську мову, ніж польську. Тобто ще треба постаратися, щоб десь на вокзалі по-польськи, особливо в Перемишлі чи в якихось таких містах, де часто приїжджають українці, але якби всі дуже приязно налаштовані, дуже багато волонтерів в Польщі, особливо навіть на вокзалах, пропонують допомогти, де можна знайти місце переночувати, де далі можна поїхати. Тобто всі дуже відкриті і на різних рівнях стараються допомогти, тому що всі розуміють, як це. Особливо польський народ розуміє, як це мати під загрозою свою незалежність і мати під загрозою існування своєї батьківщини, тому поляки солідаризуються з українцями. Я чула, до речі, теж від біженців деяких, які повернулися, що наскільки оперативно поляки спрацювали, що починаючи тільки ти сходиш на платформу, зразу є вказівники, куди, що ти ніде не загубишся, і що дійсно сьогодні у Польщі, навіть в Варшаві, дуже багато українців, що українську мову ти частіше чуєш, аніж польську. Крім цього, дуже поляки дають майданчики для виступу наших різноманітних гуртів, які збирають гроші на ЗСУ. Ви можете мені сказати, який гурт найбільше поляки люблять, український? Складно, напевно, було сказати. Але я думаю, що цікавим гуртом є Тарака, звісно, про яку ми вже згадували, але також дуже цікавий є гурт Еней. Це є польсько-український гурт. В них є також твори і українською, і польською мовами. Тобто, мені здається, що якщо в такому культурному об'єднанні, в цьому контексті, то я думаю, що Еней відомий за рівно полякам, як і українцям, і також досить популярний. Отже, починаються Дні культури польської, так, в Івано-Франківському. Якісь фільми, кінематограф якийсь привезуть нам ваші друзі? Щось будемо бачити? Ні, фільму в цьому році не буде. На жаль, фільмів не буде. Буде ось тільки концерт і будуть ці варштати, тобто ці тренінги для діток та молоді. Але маємо амбітні плани на майбутній рік. І віримо, що в наступному році нас чекає дуже багато приємних речей. Як Аліна вже згадувала, буде 10-та річниця заснування центру, але сподіваємося, що в наступному році також всією Україною будемо святкувати перемогу України. Ну,
ще Новий рік треба зустріти. Наближається католицьке Різдво, і я вже знаю, що вже Західна Європа починає готуватися до цього святкування, відповідно, і Польща теж. Чи ваш центр буде щось робити теж цікаве з нагоди цього? Так, звичайно, якби ми про це ще не думаємо, це ще для нас дуже далеко, в нас настільки насичене життя, власне, проектами, допомогою, волонтерською діяльністю, що ми починаємо до чогось готуватися дуже коротко перед тим, як воно має відбутися. Кожного року в нас є така традиція, це так зване споткання оплаткове, тобто оплаткові зустрічі. Я думаю, що багато хто знає, що в Польщі традиційно є такий білий тоненький хлібчик, так можна це назвати. Це називається оплатик, облаток по-українськи, якщо не помиляюсь. І ось це перед святою вечерею люди ним діляться. Тобто один одному, один від одного ламають по кусочку, кажуть якісь хороші слова, якісь побажання, щось добре, і з'їдають цей кусочок. І от, власне, наша кожного року наша традиція, це, власне, є такі зустрічі, де ми їмо разом з волонтерами, з нашими друзями, які до нас приходять, святу вечерю, і так само ділимося на початку оплатком, а потім обмінюємося подарунками, які знаходяться під ялинкою. Це наші волонтери, особливо це наймолодші, дуже-дуже полюбляють. Так, мені здається, що людям якраз зараз потрібно трішки такої нормальності і святкової атмосфери, тому що завжди період свят, він дає надію, і ця надія потрібна кожному з нас. Тому я думаю, що обов'язково цю традицію ми також дотримуємось її. Ну, я так розумію, знову ж таки, повертаючись до Дня Незалежності, так, на 11-12 листопада, все-таки у вас якась програма, яка більш зорієнтована на молодих людей. А якщо, наприклад, люди старшого віку захотіли би теж приєднатися до цього, більш пізнати вашу культуру, що ви для них готуєте? Власне, я б сказала, що концерт розрахований не тільки для молоді. Концерт розрахований в нас. Дуже багато бабусь приходило за квиточками, ми нашим бабусям, які постійно з нами. Бо теж... гурт, я так розумію, що це такий етнофольк, рок, там, так? Він, як кажуть, ну, не кожна людина старшого віку спроможна буде це чути. Ви просто не знаєте. Бабусі дуже люблять такі речі. Ні, справді концерт якби розрахований, він такий різнопоколеневий, і я думаю, що всім буде цікаво, і ми теж там підготували певну несподіванку, але якщо ми зараз скажемо, це вже не буде несподіванка. Тому чекаємо на концерт. Скажемо чесно, що перша думка взагалі, коли була задумка проводити оце, що в суботу цей тренінг проводить Патрон 22, вона була, що буде дві групи, і одна група буде дітей, а молоді діти, а друга група – це, власне, будуть старші люди, власне, сеньйори так звані, тобто похилого віку. Але десь потім до нас прийшла така думка, що сирени, ще щось, якби що все ж таки наражати старше покоління, теж невідомо, як воно буде, як цей день буде проходити, так? І ми вирішили, що все ж таки не будемо ризикувати. І тому якби більше для молоді. Але перша ідея була так, що це мало бути дві групи, наймолодша і найстарша. Ну, до різдвяних свят ще далеко, між нами тут немає цього хліба. Але побажати щось нашим глядачам ви можете. Я би дуже хотіла, щоб ви це зробили, тому що, як ви кажете, хороший настрій нікому на заваді не буде, але поки це додає тонусу і енергії до життя. Аліна. Я пішна. Я бажаю, перш за все, віри в себе, віри в майбутнє, віри в інших людей, віру в ЗСУ, віру в Бога. Я бажаю, щоб дуже швидко всі ми прокинулися за словами перемоги. Я бажаю, щоб між нами була любов, щоб ми були приязні один до одного, і щоб кожен з нас зробив максимально, що від нього залежить, для того, щоб цей світ став кращим. Донуточка. Після таких побажань Аліни складно щось додати, але так, як Аліна каже, передусім віри і надії. Віри
вірив те, що все буде добре, тому що інакше бути не може, тому що колись так багато людей доброї волі спільними зусиллями стараються покращити цей світ, просто інакше бути не може. Щодо людей бажаю, щоб в нас всіх було більше добра один до одного, тому що коли кожен буде з любов'ю, повагою і такою сердечністю ставитись до іншої людини, відповідно, буде менше конфліктів. А якщо між нами буде менше конфліктів, відповідно, світ стане кращим. І бажаю нам всім, щоб завдяки нам кожному з нас цей світ ставав кращим. Ви знаєте, Україна надзвичайно красива держава, і люди у нас теж красиві, працьовиті, войовничі, свободолюбиві. Одне нам не пощастило, що маємо такого сусіда. Ми знаємо, наскільки важливо мати надійних сусідів, які, як от Польща, завжди підтримують. Хоча у нас теж були історичні моменти, ми це все перейшли, і на сьогоднішній день Польща один з найнадійніших, я ще хочу раз повторити це, друзів у Європі. Тому хай Бог нам посилає побільше таких сусідів, хоча це, напевно, вже зараз змінити історично нереально, територіально щось змінити неможливо. Я бажаю всім спокійного, доброго, дружнього вечора. Прощаюся з вами до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, не забудьте у п'ятницю відвідати польський центр і відсвяткувати разом з поляками День Незалежності. Побачення!